Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі во Христі, ми чуємо сьогодні отой опис, коли Христа засудили і ведуть до Пилата. Дивіться, на які цікаві речі у цьому Святому Письмі хочу, щоб ви звернули увагу. І найперше, про те, що Ісус молився. Пішов Господь молитися і відійшов від них так далеко, як кинути каменем. Ну, не дуже далеко. І знаєте, я собі думаю, чому така відстань, так? Так далеко, як кинути каменем. Так далеко, як можеш комусь зашкодити, так? Каменем кинути. Ну і з другої сторони, на такій відстані, якщо людина говорить, на такій відстані кинути каменем, то її не чути добре. Христос молився на самоті, щоб нас не лишити самими. Людина у світі найважчий тягар має – це самотність. І коли вона є сама, це є, ну, дуже важким тягарем. Але я хочу вам розказати, звідки береться самотність. Чому так стається? Воно ж так просто не буває. Це не Бог на небі так вирішив, все, будеш самий, людей інших від тебе, від горнову, все, ти самий будеш. Бог так не працює. Бог все дав нам, і ми всім управляємо. Так звідки береться самотність? Самотність береться від кількості бар'єрів, які ти будуєш. У спілкуванні, в довірі. Люди, які навколо тебе, і ти будуєш бар'єри. Ти не пускаєш їх у свою душу. Ти не розказуєш їм про себе. Ти не хочеш з людиною спілкуватися на рівні брата, сестри, того, кого ти любиш, а отак, на дистанції. І коли ти так будеш провадити своє життя, тут на землі тебе чекає самотність. І іменно за це Господь Бог іде і молиться на самоті. Бо все у світі є взаємозалежне. Чим більше поставиш тут, тим менше там. І людина повинна цей світ збалансувати. І тільки присутність елемента жертви може вирівняти оці терези. Христос, щоби, коли молиться за їх, щоб вони не були самотніми, тобто, щоб вони не будували бар'єрів навколо себе, бо їм треба проповідувати Слово Боже. Вони мають бути відкриті. Христос іде і на самоті молиться. І каже: Господи, може мене ця чаша, але не моя воля, а Твоя. І каже до них: моліться, чому ви спите? Моліться, щоб вам не впасти в спокуту. Щоб вам не увійти в спокусу. Він ще говорив, але ось надходить юрба із Юдою на чолі. Іде Юда, і за ним купа народу. Йдуть такі всі. Апостоли не дуже і здивувалися, бо тому що такі ситуації були дуже часто. То один апостол, то інший. Приводили людей, групу людей, і приводили до Ісуса. І, як правило, все апостол йшов спереду, а люди йшли за ним. Він вів їх до... І тут Юда веде. Не дуже здивувалися. І він підходить, цілує Ісуса. А Ісус йому каже: Юдо, поцілунком продаєш
сина чоловічого. Тут можна зробити другу протилежність. Юда, який абсолютно не будував ніяких бар'єрів, ніяких перепон, а навпаки, був дуже комунікабельним. Він ходив всюди, домовлявся всюди, то на базар їх ходив, домовлявся, що купити їди, по скільки хліба купити, по скільки риби, бо тому що у нього були гроші, у нього було, він якби тримав ту калитку, був скарбником, та? І всі гроші були у Юди. І тому він ходив, домовлявся, був достатньо комунікабельним. Почули? Все має бути збалансовано. Закритим – недобре бути. І надто відкритим – також недобре, бо тим можуть скористатися. Ти можеш так захопитися своєю комунікабельністю, щоб можеш стати жертвою якихось хитрих політичних технологів, жертвою шахраїв, жертвою ще якихось інших груп людей, які не шукають таких балакучих, що всюди їх повно. Господь Бог нас учить на цих прикладах, бо коли уважно читати Святе Письмо, ти можеш отримати правдиву відповідь на всі твої запитання. Як поводитися, як не поводитися, що робити обов'язково, а що не робити ні під яких умовах. Тому читайте Святе Письмо. Слухайте, що каже Господь, бо віра наша через слухання. Відкрийте свої вуха, відкрийте своє серце, щоб Христос міг прийти до вас. Не будуйте бар'єрів перед Богом, бо тому що будете самотні. Пам'ятаєте, пекло – то є спільнота одиноких. Це ті люди, які набудували серед своїми ближніми таких бар'єрів, що кінець кінців збудували великий мур перед Богом і стали самотніми. Ні людям був не потрібний, ні Богові. Але будьте обережні, ви ті, що комунікуєте з усіма. Пам'ятайте Юду, який все міг домовитися, всюди міг прийти, всюди його знали. І так же само за Петра. А чи не той учень, що ходив з Ісусом? Ні, я його не знаю. Я не знаю чого чоловіка, про що ви говорите? Коли людину значущу засуджують, ніхто до неї не має ніякої справи. Навіть учні відрікаються. Не знаю цього чоловіка. А коли людина десь поважна, всі підходять, о, я його знаю. Та він в мене в хаті був. Та я з ним за столом сидів. Ми завжди хочемо прилучитися до когось значущого, до когось сильного. Але коли вже ми вибираємо когось, то щоб ви знали, що з ним треба бути у всіх ситуаціях його життя. І коли йому кричать «Осанна во вишніх», і коли його судять. Ну коли я вже можу бачити Ісуса, щоб йому кричати «Осанна», чи коли я можу бути присутнім, коли його будуть судити? Все, що ви зробите одному із своїх ближніх, те ви зробите і Ісусове. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!